Доброго раночку, дорогі друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний сніданок. Яєчню з перцем. І нам знадобиться болгарський перець, яйця, зелень, вершкове масло, а також сіль та перець. Швиденько нарізаю кільцями приблизно 1.5 см товщиною перець. Вживати цей овоч варто свіжим, адже під час термічної обробки перець втрачає свої корисні властивості. На пательні розтоплю вершкове масло, дрібно наріжу зелень кропу і обсмажую з обох боків кружальця нашого болгарського перцю. Перегортаємо наші кружальця. Розбиваю яйця всерединку кожного кружальця. Одразу додаю сіль, перець та посипаю зеленню. Викладаю листя салату. Готову яєчню викладаю в тарілку і можна одразу подавати до столу. І я просто впевнена, що це надзвичайно смачно. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекають на вас, тож ми вас точно здивуємо. Друзі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, будьте здорові і до зустрічі!